Дорогі учні, шановні освітяни, батьки та мешканці міста. Ось і підійшов до завершення 2021-2022 навчальний рік. Для дітей це були отримані нові знання. Для вчителів гордість за виховання майбутнього покоління, для батьків мить, коли їхні діти стали дорослішими на рік. Сьогодні. Вперше завершення навчального року та свято останнього дзвоника відзначаємо у неспокійний для країни час. В Україні продовжується війна, і рідна земля стогне від рашистських ударів крилатих ракет, гранатометів, розривів снарядів, ударів важкого чобота російського солдата. Хоч і сльозами на очах. І невколі друзів на шкільному подвір'ї, та, безперечно, з вірою у перемогу у нове майбутнє нашої держави ми відзначаємо свято Останнього дзвоника. 2021 2022 навчальний рік був надзвичайно складний. Війна змусила учнів покинути свої затишні класи, не дала можливості. Разом з друзями спілкуватися на перервах, бачити добрі, світлі очі вчителя, відчувати буття його великого серця та теплу руку на учнівському плечі. Багато школярів, на жаль, вимушені були залишити не лише свій заклад, своє місто, а й навіть свою країну, навчалися дистанційно. Досить часто навчання переривалося звуками повітряних сирен. Та, не дивлячись на всі ці обставини, проблеми, освітяни вистояли і справилися із покладеними на них завданнями. А роль навчального закладу стала значно більшою, ніж освітня. Заклади дошкільної. Загальної, середньої та позашкільної освіти не лише продовжували виконувати свою місію, а й стали осередками, де знаходили і зараз знаходять прихисток внутрішньо переміщені особи, перетворилися на центри надання психологічної допомоги людям, які прибули з окупованих територій, сьогодні у всіх закладах міста. В режимі онлайн пролунає останній дзвінок. Тому в першу чергу я хочу звернутися до наших випускників. Останній шкільний дзвінок для вас це початок дороги у нове, доросле життя, в якому щодня доведеться робити самостійний вибір та відповідати за свої вчинки. Зараз. Як ніколи Україні потрібні віддані патріоти, дбайливі господарі та високодуховні громадяни. Тож бажаю вам амбітних планів і величних звершень, невгамовності і пошуку, ініціативи, вірю, що ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Тож, нехай же чекає вас попереду. Мирне, світле майбутнє, нові вершини та нові досягнення. Звертаюсь до учнів шкіл, вихованців дошкілля і позашкілля. Любі діти, дякую вам за вашу наполегливість, старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви майбутнє нашої держави і потрібні нашому місту, потрібні Україні. Низький уклін вам, дорогі освітяни, вихователі та наставники, ви у цьому році довели, що вмієте не лише гарно навчати, але й добре волонтерити, гарно плести сітки, смачно готувати, гостинно приймати, бути конкурентно спроможними на рівні області і всієї України. З силою вашої думки та теплом душі. Ви наближаєте перемогу, творите майбутнє держави. Сердечно дякую за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям. Бажаю вам життєвих сил і натхнення. Також хочу сказати величезне спасибі і батькам школярів, які разом із своїми дітьми. Пройшли цей непростий шлях, раділи успіхам, приймалися невдачами, підтримували у важку хвилину. Нехай же ваші діти стануть справжніми людьми та патріотами своєї держави. Бажаю всім миру, швидкої перемоги, віри і впевненості в завтрашньому дні, міцного здоров'я, успіхів і злагоди у родинах. Все буде Україна, слава Україні!